приступим к озеленению через 2 недели территории. И внутренние работы у нас интенсивно продолжаются. На цій виставці ми можемо побачити оригінали українських гетьманів Павла Тетері, 1663 рік. Це гетьман Правобережної України, Івана Степановича Мазепи, універсал 1687 року. Щодо країн-учасництва, у нас заплановано участь 15 країн-учасниць. Крім України, будуть приймати участь команди з Німеччини, Чехії, Австрії, Словаччини, Польщі, Болгарії, Італії, Естонії, Швеції, Угорщини, Великої Британії, Сполучених Штатів, Фінляндії та Білорусі. В 13-й школі кипить робота. Підрядники спішать, як можуть, аби завершити реконструкцію опорної школи до листопада. За словами керівника проєкту, роботи завершені на 80%. Залишилися здебільшого оздоблювальні роботи. Через місяць планують завершити благоустрій всієї території. Приступимо к озеленению через 2 недели території. І внутрішні роботи у нас інтенсивно продовжуються. Ведуться в основном отделочные работы, это шпаклевка и окраска помещений. Еще часть работ запланирована городским советом, а именно на следующей неделе начнется установка тротуара между 13-й школой и детским садиком. А также через неделю-две приступим к работам по остановке. И планируется еще, ну это уже ближе, там, скажем так, к выделению денег. На следующей сессии будем посмотреть по деньгам, если мы сможем выделить уже. Это на следующей сессии произойдет по внутриквартальным дорогам со стороны, скажем, улицы Батюка, чтобы сюда можно было подъехать, а ремонт там внутриквартальных. Но это будет сделано уже, наверное, октябрь-ноябрь месяц. Підрядники розповідають, всі роботи, які стосуються комунікацій, готові. Обладнання для водо- і теплозабезпечення змонтоване. В підвалі школи розміщується теплопункт, а в кожній кімнаті – датчики. Температура буде регулюватися відповідно до норм і потреб для кожного приміщення. Енергоефективності сприятимуть і вікна – двокамерні з 3 стеклопакетами. За словами керівника проєкту, залишилося виконати зовнішні і внутрішні оздоблювальні роботи. В деяких класах приступили до укладання лінолеуму. Він натуральний, а не з полівінілхлориду. Каждую неделю мы будем отдавать кабинеты для оборудования учебных классов. Опорна школа має бути комфортною для всіх дітей, які будуть тут навчатися. Її проєктна потужність – 720 дітей. В їх числі будуть і діти з особливими потребами. Для них змонтують ліфт, окремі санітарні кімнати. Окрім цього, слідкуватимуть за здоровим харчуванням для дітей. В шкільній їдальні буде параконвектор для приготування корисної їжі. Наразі на цьому об'єкті працюють 129 робочих і 12 ТТРовців. Мер пообіцяв слідкувати за ходом робіт і приїхати знову в вересні. У Дніпрі продовжується боротьба із незаконними пунктами продажу алкогольних напоїв. В місті триває плановий демонтаж МАФів, в яких протягом багатьох років розливали спиртне. Місцеві посадовці разом з поліцією вже встигли позбавити міські вулиці від 30 таких незаконних точок обігу алкоголю. Чергову так звану наливайку демонтували у самому серці обласного центру на проспекті Героїв 21. Також запланований, що снос в рамках другого етапу по сносу кіосків, ще десь 15, ну, за 2 тижні їх знесуть. Инспектора коммунального предприятия работают, выявляют. По некоторым адресам есть жалобы жителей. Так работаем, собираем информацию. По адресу были жалобы? Да, были. Ну, жалобы местных жителей о том, что здесь круглосуточно производится незаконная торговля алкоголем, налив. До таких жорстоких дій посадовці змушені були вдатись саме через скарги дніпрян. Адже з кожним днем все більше містян жалілися саме на цей пункт обігу спиртного. Через постійну чималу кількість осіб в стані алкогольного сп'яніння. За словами городян, здебільшого подібні наливайки маскуються під звичайні продуктові кіоски. Однак водночас там продають спиртні напої, не маючи дозвільних документів. Наливають тут без кінця, без краю. Таку муру наливають, що виходять мужики оттуда, біжать бігом сюди. Тому що більше близько нету, так вони сюди всі як. А много людей сюда ходят? Хіба то люди ходять туди. Всіх мужиків спаивають сюди. Причому день і ночь. І ночью, да, теж? І ночью, так, да, да, да. Не тут круглосуточно. Скільки вона тут буде стояти, вот эта наливайка? Чи вона, интересно, по чим то вона прикриттям стоїть тут? Причому дуже багато років на такому місці стоїть, що я не знаю взагалі, чого вона тут стоїть. У планах посадовців демонтувати ще близько 15 подібних кіосків. Об'єктив, 27 канал.
Познайомитися з реліквіями козацької доби мали нагоду чернігівці у вівторок. Обласний історичний музей імені Василя Тарновського представив до Дня Незалежності України унікальну виставку. Деякі з цих артефактів чернігівцям показали вперше. На цій виставці ми можемо побачити оригінали українських гетьманів Павла Тетері, 1663 рік. Це гетьман Правобережної України, Івана Степановича Мазепи, універсал 1687 року. Ми можемо побачити, в яких містах, де була столиця Україна. У випадку Павла Тетері – це Чигирин, у випадку Івана Степановича Мазепи – це Батурин. За словами музейників, Василь Тарновський був затятим колекціонером реліквій козацької доби. До його збірки потрапили і цінні документи, і символи влади. Наприклад, гетьманська булава та пірначі полковників, виготовлені зі срібла та золота. Колекція Тарновського була однією з найкращих в Україні. На жаль, вона не зберігалася у повному обсязі. У 1919 році історичний музей пограбували і поцупили один з вищезгаданих пірначів. Від нього залишилися лише кілька уламків. Серед інших збірок, а вони були збірка поля в Одесі, в сучасному Дніпрі, ну, кияни, звісно, річ збирали. У Василя Васильовича Тарновського це було найкраще збирання. Виставка, на жаль, була разовою і тривала лише один день. Тому, щоб у майбутньому не пропускати такі події, можна слідкувати за анонсами на сайті обласного історичного музею. Унікальна скульптура. Франківці пропонують встановити у місті перший сонячний годинник. Авторами такої ідеї виступила родина Ковалів. Надія Зініна розповідає, її чоловік Олександр майже 10 років тому створював такий часомір для Ковальського фестивалю. Згодом надихнув і її. Жінка створила цілий проект і пропонує розмістити годинник на площі перед кінотеатром «Космос». Перше, у нас у Франківську такого немає. А по-друге, та площа космічна і астрономічний прилад, ну воно все настільки взаємопов'язано, що воно просто проситься туди, як на мене. За попереднім задумом, часомір має бути 3 метри заввишки і до 2 завширшки. Створений з товстої нержавіючої сталі, тож його буде тяжко понівечити вандалам. А найголовніше, він завжди показуватиме більш-менш точний час. Адже ділянка, на якій його пропонують встановити, ідеально осяяна сонцем. Ця річ гному називається. Особливо має бути розміщення з півдня на північ. Тут у нас йде 12-та година. Перша, друга, третя, відповідно, цю сторону 12-та, 11-та, 10-та, 9-та і так далі. У департаменті архітектури ідею створення сонячного годинника вітають. Мовляв, він може бути гідною туристичною принадою. Втім, щодо місця розташування не все так просто. Площа на Незалежності перебуває у користуванні кінотеатру. Тож посадовці вестимуть перемовини з закладом, чи можливе там встановлення часоміра. І водночас шукають інші можливі варіанти. Адже якби ділянка була комунальна, вдалося б уникнути процедурної тяганини. В центрі, на жаль, обмаль таких великих площ, де би можна було встановити, де б сонце світило. Була думка десь на якомусь кільці автомобільному, але однак, на нашу думку, все ж таки треба, щоб був доступ пішоходів, людей до цього годинника, було можливість фотографуватися і таке подібне. Також наразі вирішується питання, хто фінансуватиме проект – міський бюджет чи спонсори. Адже за приблизним підрахунком ініціаторів, скульптура може коштувати до 2 мільйонів гривень. Іларіон Іваненко, Віталій Савчук, телеканал 402. Чемпіонат світу з водномоторного спорту вже найближчими вихідними відбудеться на Тернопільському ставі. Гонщики змагатимуться у 3 етапах – у класах F-125, F-250 та F-500. У класі F-500, в якому змагаються професійні спортсмени на швидкісних човнах, братиме участь і діючий чемпіон світу Аттіла Хавас з Австрії. Знакова подія вже, що клас F-250 носить назву як меморіал Масімо Росі, це чемпіон світу, який здобув звання чемпіона в нас в місті Тернополі. Але, на жаль, на наступних етапах світових він загинув, тому в честь нього і названий
заїзд саме в цьому класі F-250. Реєстрація учасників розпочнеться 24 серпня об 11 годині на міській набережній. Кваліфікаційні заїзди та перегони відбуватимуться 25 та 26 серпня. Урочиста церемонія нагородження переможців етапу чемпіонату світу розпочнеться у третій день змагань – у 20 годині на набережній. Щодо країн-учасництва, у нас заплановано участь 15 країн-учасниць. Крім України, будуть приймати участь команди з Німеччини, Чехії, Австрії, Словаччини, Польщі, Болгарії, Італії, Естонії, Швеції, Угорщини, Великої Британії, Сполучених Штатів, Фінляндії та Білорусі. Всього очікуємо приблизно 48 учасників змагань. Вони будуть поділені майже порівну по класах на заїздах. Чемпіонат світу з водно-моторного спорту у Тернополі проведуть вже вшосте. Організатори змагань запрошують тернополян та гостей міста повболівати за спортсменів та насолодитись яскравим видовищем. Хороша, мила, гарна. Так п'ятирічний Євгенко розказує про свою маму Ольгу Мамай. Усміхнена на фото, жінка нині хворіє на страшну недугу – рак. Спочатку її почала турбувати родимка на грудній клітці, а вже через тиждень після народження другого сина їй поставили цей діагноз. Народивши, довго ми це все не затягували, проходить рівно тиждень, і я була як штик уже в онкодиспансері. 20 грудня мені зробили операцію планово під місцевим знеболенням, тобто обкололи мені рану глибоко, широко, це була велика операція. Вже півроку Ольга лікується. За цей час вона пережила дві операції та 4 курси хіміотерапії. Та після останнього курсу хімії в травні цього року в Ольги виявили пухлину в малому тазу. Це означав знову рак. Ця пухлина в тазу великих розмірів, яка врослася в сідничний нерв, в судинне сплетіння і руйнує кістки тазу. Чоловік Ольги, Роман Мамай, розповідає, на лікування дружину пообіцяла взяти клініка в Ізраїлі. Наразі вони чекають виклику звідти і терміново вирушатимуть туди. Меланома шкіри грудної клітки, значить, м'яких тканин в проекції крижової кістки справа, больовий синдром. Ну, такий, це основний наш діагноз. Курс лікування, він може бути тривалим, в залежності від того, яка складність ситуації, і в залежності від того, там, які будуть прописані саме програми під це лікування. Тому ми все ж таки налаштовані, що ця цифра вона повинна бути на магласили приблизно там 100-150 тисяч доларів. Нині Ольга практично не встає з ліжка. Вона живе на сильних знеболюючих та не втрачає надії на повне одужання. А її сім'я підтримує. Бо ж вірить, Ольга справжня борчиня і переможе хворобу. Моя дружина – це великий молодець. Це прекрасний приклад того, що треба бути переможцем, треба прийняти даний виклик і з гордістю вийти. Просто перемогти з даної ситуації. Просто перемогти. Допомогти Ользі Мамай ви можете, надіславши кошти за вказаними банківськими рахунками на екрані.